що наша одна єдина область, ви бачите на карті України червоненьким, яка не має на сьогоднішній день ні санаторію для дорослого населення, щоб реабілітувати даних пацієнтів, і, звичайно ж, відсутній військовий госпіталь, який підпорядкований, мав би бути теоретично Міністерство оборони, і в тому числі відсутній госпіталь для ветеранів війни, який підпорядкований МОЗ України. Що ж ми маємо далі? Що робити тому бідному солдату, тому воїну АТО або будь-якому ветерану війни, який прийшов до нас в департамент, в адміністрацію чи в обласну раду? Було розроблено такий сайт, де чітко було вказано, що йому робити. Однак є в нас так звана поліклініка військова номер 1121, яку ми розпадкували під час 2004 року, коли йшла реорганізація військового госпіталю, вона залишилась. На базі цієї поліклініки всі воїни АТО знаходяться тільки на диспансерному спостереженні, або ті, які зараз воюють там. Всі інші, на превеликий жаль, лікуються в інших округах, крім нашого. Звідси відповідає фінансування у 2015 році було передбачено 1 мільйон гривень, однак профінансовано всього-навсього 475 тисяч, ви знаєте, чому це так відбулося. З обласних бюджетів та понад 590 тисяч з міських бюджетів та районів.